Друзі, ще раз доброго дня. Я всіх вітаю на нашому відкритому вебінарі, черговому, який присвячений в тому числі сертифікаційному курсу промокультурного дизайну. І не лише, а взагалі діяльності нашої організації, наших друзів. І сьогодні в нас дуже цікавий вебінар, тому що він дуже тематичний, він пов'язаний з нашими пронатими друзями. І я з задоволенням представлю наших сьогоднішніх доповідачів. Це в нас їх сьогодні буде аж два. Це Ганечко Кузьо і Марія Газнюк. Марія Газнюк буде виступати другою, я її потім представлю окремо. А Ганечку, я думаю, що ви вже всі знаєте, або більшість з вас знає, тому що вона орнітолог, еколог, керівник проєкту BirdID, викладач курсів з birdwatching, можливо, я неправильно вимовляю. Дуже багато людей сперечаються, чи так правильно, чи правильно все ж таки спостереження, птахоспостереження. Ми про це сперечатися не будемо, ми одразу будемо переходити до справи, до нашого вебінару. Дуже дякую, Ганна, за те, що погодилися до нас приєднатися сьогодні. Вам слово. Дякую, що запросили. Я дуже тішуся, що маю можливість розповідати про птахів людям новим. І перш за все хочу попросити, щоб ви поставили плюсики, чи мене чути. Або щось написати, чи добре мене чути взагалі. От, супер, дуже дякую. Справді, не будемо давати фестерологічні дискусії, птахоспоглядання, спостереження за птахами. Бердвочинг – це, по суті, одне й те саме, чи аматорська орнітологія, любительська орнітологія, натуралізм. Тобто ми, коли спостерігаємо за птахами, ми беремо участь в цьому прекрасному дійстві. І я сьогодні хочу вам розповісти про тих птахів, які, ну, найбільш ймовірно живуть десь поруч з вами, якщо у вас є якась присадибна ділянка, якесь своє господарство. От я зараз сама віднедавна, фактично, тільки взимку переїхала жити за місто і тільки знайомлюся з цим світом, як це бути не в місті, а за містом в селі жити. І це прекрасно, коли можна з вікна і з балкону, чи вийшовши на подвір'я, бачити це все різноманіття. Хоча деякі люди і в містах за вікном можуть спостерігати ще мало птахів. Отже, давайте одразу я розширю екран і будемо... Ви ще мені напишіть, будь ласка, чи видно вам зображення, яке я поширила? Зараз є чат. Так, все добре. Все добре. О, супер, дякую, бо я ще можу чат включити. Добренько, тоді почнемо. Мої контакти, якщо комусь буде цікаво дізнатися більше про птахів, чи якісь питання виникнуть, будь ласка, звертайтеся. І одразу скажу наперед, цю презентацію я скину організаторам, якщо хтось захоче її отримати, то звертайтеся. Ось так приблизно уявляють собі люди птахів, особливо маленьких співочих птахів. Воно все таке дещо сіре маленьке, дещо різнокольорове. І якесь приблизно однакове на вигляд, як в цьому всьому розібратися. Насправді, без проблем можна розібратись, головне почати. Головне включити режим дослідника, режим дитини, звертати увагу на голоси птахів, на те, що, де вони пересуваються, як вони себе поводять, і все навколо почне прояснюватися. Так як ми одразу говоримо про птахів, які пов'язані з сільськогосподарськими угіддями приблизно, одразу хочу цю ілюстрацію вам показати, хоча я думаю, що тут зібрались люди, які це і так розуміють. Можливо, ви цю ілюстрацію вже бачили. Тобто, але я хочу наголосити ще раз на цьому, адже є, ну, скажу коротко, є птахи, відрізняються за середовищем проживання. Є птахи, які живуть в лісі, лісові види, так? Є птахи, які прив'язані до водноболотних угідь, до боліт, чи до річок, чи до водойм. Є птахи, які заселяють відкриті простори. В природі це є луки, різні заплавні луки, сухіші луки, лучно-степові ділянки.
Але природніх таких ділянок не так вже багато лишилося, тому що майже всі вони зайняті сільськогосподарськими угіддями. І зазвичай, чим більш інтенсивним стає це сільське господарство, тим сумнішою стає картина. Ви бачите, наскільки біорізноманіття, це мова не тільки про птахів іде, загалом про біорізноманіття, наскільки воно залежить від менеджменту оцих різних сільськогосподарських угідь, різноманітних. Традиційне господарство, яке воно найбільш таке, скажуть, дружнє до природи, так, тому воно і стале називається господарство сільське. Я думаю, що, власне, от ви це прекрасно розумієте і даєте надію на те, що десь є можливість все-таки в нас співіснувати нормально з природою, бути в нормальних, хороших стосунках, а не зменшувати оце різноманіття до такої самої картинки. Але це так, загалом, щоб ви мали собі уявлення або якийсь там аргумент для того, щоб пояснити, можливо, знайомим, які цього не розуміють. І одразу, чому ми говоримо про птахів, а не про інших тварин, тому що, коли ми говоримо про біорізноманіття, тут включаються всі види живих організмів. Птахи – це є індикаторні види, які в науці використовуються для того, щоб зрозуміти, що відбувається з природою, тому що вони відображають тренди чисельності різних птахів, що з ними відбувається, вони відображають загальну картину, ситуацію, що відбувається з різноманіттям загалом. Ну і плюс птахів легше спостерігати, ніж комах, наприклад. Птахи більш приємні, ну, в більшості людей, так, якщо говорити на широкий загал, ніж комахи чи плазули і так далі. Але якщо з птахами щось не те, якщо їх стає менше, це вже тривожний дзвіночок, який свідчить про проблеми з різноманіттям взагалом. Тому майте на увазі, що птахи – це хороший індикаторний вид. Чим більше у вас птахів поруч з вами живе, тим стабільніше і краще у вас здоровіша екосистема. Але давайте вже, щоб веселіше про тих птахів, які безпосередньо поруч з вами мешкають, я вам дам декілька дуже поширених птахів. І отут є дуже багато посилань, які ви зможете собі вже самостійно понатискати і розібратися з цим, хто не знає цих птахів. Горехвістка чорна мешкає буквально в нас над головою, без перебільшень, тому що до середини 10 століття ця пташка замешкувала різні скелі, або щось подібне на скелі, кам'яні розсипи в горах, наприклад. А після, з середини 20 століття, вона почала оселятися в будівлях. Тобто зараз ця пташка живе в будинках по всій території України, в містах, селах. Я впевнена, що вона десь поруч з вами теж мешкає. Звертайте увагу, самець, статевий диморфізм, я самець, самка відрізняється, але їх обох легко відрізнити за помаранчевим підхвістям. Тому вона називається горехвістка, наче горить хвіст в неї. Той хвостик часто тремтить в неї, це теж хороша ознака. Дуже рано прокидається. Хто любить прокидати зі світанком, це чудово, а хто не любить, то іноді жаліється, що його пташки будять. От, власне, горехвістка чорна – одна з найперших солістів, з найбільш ранніх. Ось досить легко її впізнати, в принципі, за цим хвостиком. Плиска біла – це пташка, яка та що такий, звертає увагу на її хвіст. У всіх плисок довгі хвости, плиска біла, чорно-біла. Я думаю, що ви її бачили точно десь поруч, тому що вона часто з селами, біля водойм любить крутитися. І легко її впізнати, бо вона така чорно-біла, своєрідна і постійно махає хвостом. Вона російською називається трясегузка, трясе гузном, оцей задня частина тіла, так, огузок, і вона, власне, ним трясе, постійно хитає. Якщо горехвістка, вона тремтить, в неї дуже швидкі такі це потрушування хвостиком, то плиски повільніші. І це теж одна з ознак, яка допомагає визначити. Одразу звертаю увагу для того, якщо ви хочете познайомитися з пташками, які живуть поруч з вами, звертайте увагу не тільки на колір пташки, тому що колір може по-різному виглядати в різному освітленні. Ви можете напроти яскравого світла просто не побачити колір пташки. Плюс ви зверніть увагу, праворуч молода особина, яка зовсім відрізняється від дорослої особини, правда? І це вже збиває з пантелику, здається, ніби це інший вид. Так само бувають нюанси, самка може інакше виглядати. Так? То в першу чергу звертайте увагу на загальний силует, на пропорції тіла, на розмір, на поведінку, на звук. І, звичайно, колір вже, ну, колір також аналізує розмір. Поведінка теж дуже важлива. Горлиця садова – це є пташка, яка, в принципі, в нас з'явилася, поширилась на території України та цілої Європи з Балкан. Раніше її в Україні не було. 100 років тому найбільш поширеним видом голубових птахів в Україні була горлиця звичайна, яка зараз вже досить рідкісна. Натомість горлиця садова всім добре відома, зерноїдна, я думаю, добре її знаєте. Її пісню трискладову таку, яка нагадує слово «голубку» або «водички». Горлиця зовсім не дружина голуба, я так жартівливо говорю, тому що дехто думає, що це одне і те саме, насправді це інший вид, навіть інший рід.
І хто цікавився біблійними сюжетами, там часто фігурує в українському перекладі голуб, так, тому, власне, голубів вважають якимись священними птахами, тому що вони в священних текстах так фігурують. Насправді, на Близькому Сході голубів не було, була горлиця, причому навіть не ця, а інакший вид горлиці, ще менший, делікатніший. Отже, всюди, де є в Біблії слово голуб, там мала би бути горлиця. Просто перекладач Огієнко не був орнітологом і не слухав такі курси. Горобець хатній – це та маленька сіра пташка, яку всі знають, в принципі. І досить, ну, якщо якусь маленьку пташку знають, то горобця в першу чергу. І майте на увазі, що у горобців самець і самка відрізняються. От, статевий диморфізм, самець досить яскравий, я б сказала. І цікаво, що у самців, чим старший самець, тим більша в нього пляма на грудях. І в них дуже чітка ієрархія простежується, вони живуть зграйно і кучно, і тому в них, якщо поспостерігати за ними, то побачите, що коли прилітає такий адмірал, називаємо його так, з дуже великою чорною плямою на грудях, уся школота розбігається, розлітається, тому що всі розуміють чітко, що це тут старший самець на районі, скажімо так. У пропорції в горобця зверніть увагу, наскільки відрізняється від плиски, від горохвістки. Він зерноїдний птах, в нього грубий дзьоб і таке компактне тіло кремезне, невидовжене тіло. Одразу вам попрошу, якщо у вас є запитання, залишайте їх обов'язково. Зараз я, коли закінчу, обов'язково перегляну ваші запитання. Синицю велику всі знають. Це є дуплогнізний птах, якого можна приваблювати на свої ділянки, створюючи штучні гніздівлі. Як робити синичники без проблем? Гуглите, є хороший сайт «Пернаті друзі», але і не обов'язково, як зробити синичник. Пропорції синичника трошки відрізняються від шпаківень, тому що ця пташка менша. І якщо ви хочете, щоб у вас ця пташка оселилася, просто завчасно взимку розвішуйте штучні гніздівлі. Не обов'язково на перший рік вони заселяють штучні гніздівлі, можуть не вподобати, так, можуть звикати до них, але ну, через рік, принаймні, можна очікувати, що заселяться. А синиця дуже класна пташка в тому плані, що вони харчуються комахами у весняно-літній період. І одразу хочу вас запитати, як ви, от, дивіться, в синиці від 8 до 12 пташенят в дуплі, от вона дуплогнізний птах, в неї в гнізді від 8 до 12 пташенят. І вона цілий день їм приносить їсти. На вашу думку, скільки порцій корму приносить синиця велика своїм дітям? Напишіть, будь ласка. Мені цікаво, що ви напишете. Ваші варіанти. Скільки разів на день приносить синиця порцій корму своїм пташнятам? Не бійтесь писати свої варіанти. Я зараз скажу правильну відповідь, але цікаво, чи ви знаєте, і цікаво почути ваші думки. Так що я не можу включити чат. Ганечко, можу допомогти. Варіанти відповіді 30, 100 і більше тисячі. О, супер, дякую за допомогу, бо не виходить включити. 30, 100, більше тисячі. Десь треба середні арифметичні між вами зробити. Дивіться, так, вони, якщо 10 пташенят ми беремо середньо, за день синиці приносять понад 300 порцій корму. В одній порції корму не одна гусеничка, не одна комашка, а декілька. Тобто самець самкою їм багато голодних ротів, вони назбирають і такою грудкою того корму приносять. Уявіть собі, навіть якщо це одна гусениця, 300 гусениць в день, це нормально так. Звичайно, в перші дні, цікавий момент, що в перші дні після вилуплення синиці вигодовують пташенят павуками. Павуками. У них дуже м'яка оболонка, так, ця хітинова, не така, як в жуків, наприклад. Потім вони на гусениць переходять. Так само, до речі, синиці поїдають, особливо блакитні синиці, поїдають цю каштанову міль, сумно відомо. Ну, от будете мати собі цікавий факт про те, наскільки круті ці синиці. І тепер далі їдемо. Дрізд чорний. Досить добре відомий птах, тому що він останніми десятиліття, ну, останні десятиліття, це, скажімо, років 50, залежно від якого, в якій частині України. В принципі, по цілій території України він мешкає в лісах. Але, починаючи з заходу України, рухаючись на схід, він поступово заселяє і міста, і села.
На сході України, наскільки я знаю, ще він такий досить полохливий і не дуже трапляється в містах. На заході його дуже багато в наших парках. От я зі Львова, у нас багато його можна побачити в місті, і він не боїться людей. Цей процес звикання жити в місті називається синурбізація. Це таке наукове слово, вам не обов'язково його знати. Але, власне, завдяки цьому процесу пташки мають шанс вижити в тому буремному житті урбанізованому. Так? Ті, хто пристосувався, ті круті. От, і, власне, чорний дріз поступово стає крутим, тому що оселяє нові-нові міста і формує окремі такі популяції міські. Ті, що живуть за містом, здійснюють сезонні міграції, вони так досить агресивні один до одного і бояться людей, в них дистанція злякування велика, вони ближче, ніж на 15 метрів не підпустять. А ті, що в місті, живуть дуже щільно, дуже багато їх може бути на одному, там, в одному парку, велика кількість гніздових пар. Вони не відлітають на зиму, по-іншому трошки добувають корм, будують гнізда чуть по-іншому, дуже близько підпускають людей. Ну, це така особливість тих чорних дроздів, які живуть поруч з людьми. Дуже легко їх зблизька побачити. Самка відрізняється, ось маєте на увазі, тобто дивіться на пропорції тіла. А найулюбленіша їхня страва – це дощові хробаки. Вони харчуються завжди на землі. Я думаю, на грядках, якщо ви, ну, десь, якщо поруч з вами живе чорний дріз, то ви мусили його бачити. Тому що, якщо порпатись на грядках в ґрунті, то, в принципі, він з вдячністю використовує цю можливість десь з'їсти якогось жучка, личинку, хробачка. Один раз спостерігали, як дріз чорний товче маленького вужа. Вуж був, звичайно, дуже маленький, десь як великий хробак розміром. Навіть спочатку не зрозуміла, що це за такий чорний хробак. Ну, навіть отакі було, отаке буває. Харчуються на землі, тому їх дуже легко спостерігати. Зараз у них всіх пташенята вже по другому колу пішли, другий виводок. Одразу скажу, що ці маленькі співочі птахи, про яких ми говоримо, мають по 2-3 виводка на рік. Справа в тому, що приблизно 10% пташенят виживає у цих всіх маленьких птахів. Через хвороби, паразити, хижаки і різні-різні фактори, які на них впливають, тому їм потрібно бути дуже плодючими, скажімо так. Тому всениць теж там по 2-3 виводки, і далеко не всі ті 10 пташенят, про яких ми говорили, виживають. Те саме в дрозді, там 5-6 пташенят, але якщо один виживе, це буде класно, так, якщо він досягне статевого зрілого віку. Шпак, напевно, більш відомий, ніж дріз, але їх іноді плутають, тому я так от його теж додала. Так, такий досить горизвісний птах, тому що він любить ласувати черешнями, його досить не люблять всі, хто живе в селах. Шпаки, в них вже зараз вилетіли пташенята. Зверніть увагу, як виглядає пташеня. Коричневе, чимось нагадує пінгвіна. Згадайте ці малюнки, фотографії пінгвінів, так, наскільки інакше виглядають молоді пінгвіни, от десь так подібно і шпак. Вони вже зараз перший виводок шпаків покинув, зараз вони вже мають другу кладку, а молодняк тусується вже на полях. Я думаю, що ви, можливо, спостерігали зграйки по декілька десятків особин, може вже навіть сотні налічувати оцих молодих коричневих пташок, які вже харчуються на полях. Окремо від батьків вони тримаються. І чим далі буде йти літо, вже до кінця літа туди приєднаються пташенята наступного виводка і дорослі птахи. І вже восени ми будемо бачити зграї шпаків по декілька сотень, а іноді навіть тисяч птахів. Такі величезні, красиві зграї, які кружляють і дуже цікаві фігури витворяють в небі. Це називається мурмурація. І от я там посилання дала, зможете подивитися за посиланням самостійно. Від дрозда відрізняється, я думаю, бачите самі, пір'я вилискує різними кольорами, пропорції тіла, перш за все, інші, короткий хвіст і інакша форма тіла, він такий приплюснутіший, худіший, загостреніший, довший дзьоб і не матово-чорний. Зеленяк. Пташка, яка відноситься до в'юркових птахів, він такий наче на зеленого горобця подібний, але це не горобець, він гнізда будує на деревах, може бути в кущах, якщо є якісь такі щільні кущі, живоплоти. Це, до речі, живоплоти – це дуже хороша річ, де будуть у вас мешкати різні дрібні пташки, які в природі гніздяться в середньому ярусі, в кущах. Тобто дуже, дуже важливо, щоб був якийсь цей середній ярус, і це дає шанс багатьом класним пташкам, приємним оселятися, тому що деякі птахи роблять гнізда на землі, деякі в кронах дерев, деяким потрібні кущі. Зеленяк, він такий досить пластичний вид, він і на деревах може гніздитися, і в кущах теж.
От самець від самки трошки яскравіший, але ви звертайте увагу, якщо б його відрізнити, на пропорції, в нього такий конічний дзьоб, як конус, так? І звертайте увагу на крило. В нього першорядні махові пір'їнки, коли вони складені, вони таку жовту смужечку яскраву утворюють. І її видно навіть при поганому освітленні, тому ви його легко впізнаєте. Тому що загалом тіло можна не побачити в тіні, або якщо хмарна погода, ви можете не побачити цей зеленкавий колір тіла. А ось цю смужечку ви побачите. Дуже класно тьохкає і верещить, у нього такі з двох частин складається пісня. І мешкає в селах, в містах, досить поширений. В лісі теж його можна почути. Але от він сусід людей, можна сказати. І співає, причому протягом цілого дня. Щеглик, то це взагалі така, ну, такий птах-папушка, можна сказати, наш. Дуже яскравий, красивий, впевнена, що ви його бачили. За містом дуже такий поширений мешканець на полях, харчується часто. Бачите, оці в'юркові птахи, вони подібні до горобців, в них трошки потужний дзьоб, тому що вони пристосовані до поїдання зерна. Але одразу вам зазначу, що навіть горобці, які харчуються зерном, вони своїх пташенят вигодовують завжди комахами. Те саме стосується зеленяка, щеглика. Для того, щоб сформувався організм, потрібні протеїни, різні білки. Тому ці всі зерноїдні пташки, вони пташенят вигодовують виключно ну, на початку комахами. Далі вже ті пташенята, коли покидають гніздо, можуть вже і зерно вже їсти. Тому зараз вже теж можна побачити зграйки щегликів з зеленяками. Взимку вони будуть більші, подібно до шпаків. Так? Єдине, що шпаки відлітають в Африку, а щеглики з зеленяками залишаються на зиму, і в змішаних зграях на полях крутяться, взимку їх можна побачити. Ось. І легко впізнати щегликів не тільки за, ну, коли він сидить за тим червоним обличчям і жовтою смужкою, але навіть в польоті, коли він швидко летить, якщо ви бачите оцю смужку, то таку яскраву по цілому крилу, це є тільки в щеглика. В зеленяка, коли він розкриває крило, такого не буде. Тільки при складеному крилі видно жовту смужку. Так що щегликів вітайте, вони вас будуть поїдати всяких комашок. І цікаво, що їхній загострений дзьоб пристосований для того, щоб добувати насінинки з будяків. Оті всі колючі всякі будяки, для чого в світі бур'яни, так? От для того, щоб їх їли щеглики. Ну, це так жарт, жартом, але насправді так, якщо ви бачили, можливо, ви спостерігали, як вони харчуються, вони зависають, чіпляються лапками. Є така рослина черсак, так, є, ну, інші, також будь-які різні колючі. От вони в їхніх цих насіневих суцвіттях вони видобувають звідти насінинки, от тим своїм загостреним дзьобом. Саме щеглики. Кропив'янки – це є ті пташки, яким потрібні кущі. От я говорила про кущі, вони і щегликам, зеленякам, і так само кропив'янкам потрібні. Кропив'янки – це комахоїдні види, бачите, які з них дзьоби. Ніякого зерна вони тим дзьобом не розлущать, тому вони на зиму покидають наші території. Є в нас тільки весною і літом. Співочі такі галасливі птахи. Їх можна, ну, особливо крутку кропив'янку легко запам'ятати за голосом, ви собі зможете його включити, цей голос, вона наче поспішає, співає так, наче поспішає, можливо, тому і крутка називається. Вони досить подібні на перший погляд, але якщо розібратися, не зовсім подібні, досить шумні, поклики різні видають, коли тривожаться. І от в кущах роблять гніздечка, отакі класичні гніздечка, як малюють на листівочках, вінтажних особливо. Так виглядають гнізда кропив'янок, невеличкі, сплетені з травинок. І поїдають комах. Збирають їх з кущів, з листя дерев, з гілочок. На землі вони не харчуються. Суто вони завжди в листі. І тому вони так менш помітні, бо, ну, в листі. Ластівки добре знані сусіди людей. Ластівка сільська і міська, так, більш поширена, берегова залежить від того, чи є вертикальна стінка ґрунту біля річки, чи якийсь кар'єр, тому берегові не всюди є. Міські, сільські досить поширені. Я жартую завжди, як відрізняється сільська від міської ластівки, так само, як сільський кіт від міського. Міський кіт каже «няу», а сільський каже «нєу». Ну, це такий жарт, звичайно. Сільська міська ластівка відрізняється за стилем побудови гнізда. І це, власне, і вирішальний момент, чому міської ластівки більше в місті.
Тому що приклеїти таке гніздо можна і на балконі в високоповерховому будинку, а сільська ластівка мусить мати якусь господарську будівлю з відкритим таким входом, де вона може всередині причепити отаке гніздо відкрите. Тому сільська ластівка здебільшого все-таки в селі. Впізнати їх в польоті можна без проблем, якщо ви будете знати декілька моментів, хвіст один раз, величезний довгий хвіст сільської ластівки і ось таке руде горло. Але так само майте на увазі, що хвіст може линяти. Якщо він виленяв, ви можете не побачити цього довгого хвоста. Тому майте на увазі ще горло. І в міської ластівки, це єдина з наших ластівок, якої поперек білий. Вона коли спиною до вас повернута, ви побачите надхвістя поперек білого кольору. В сільської та берегової там буде все темне. От такий собі лайфхак майте на увазі. І навіть коли вони як комета прилетіли повз вас, ви зможете зрозуміти, яка саме ластівка це була. Вивільгу я додала, це така красива, яскрава пташка. Всі її родичі живуть в тропіках. Вона єдиний представник своєї родини, яка мешкає на наших теренах. І прилітає вона досить пізно, весною, ну, мається на початку травня, десь, коли вже всі, більшість птахів вже почали гніздитися, вивільга тільки от в наші ліси прилітає, любить їсти шовковицю, різні плоди, ягоди. І така яскрава, просто бомбезна пташина, самець дуже яскравий, самка блідіша. Що я скажу, щоб її побачити, варто знати її голос. Він дуже специфічний, але його легко запам'ятати. Тому я раджу вам обов'язково вивільгу переслухати потім собі. І бажаю вам всім побачити цю пташину. Вона постійно крутиться в кронах дерев. В принципі, побачити зазвичай її складно. Ну, буває щастить, звичайно, але здебільшого вона на верхівках дерев. Але якщо ви часто буваєте на дворі, крутитеся десь на своїй ділянці або звертаєте увагу на це, то, в принципі, може вона більш ймовірно трапиться на очі. Тому що якщо в ліс ходити, то в лісі її важко побачити. Десь, якщо поруч з людьми вона літає, то більше шансів десь на відкритій ділянці побачити. Бджолоїдка теж бомбезна, одна з найяскравіших пташок. Чудо-пташка, яка, на жаль, багато конфліктів викликає, пов'язано з тим, що вона все-таки їсть бджіл, звідки походить її назва. Але не тільки бджіл вона їсть, не треба на неї дуже ображатися. Одразу скажу такий момент. От в радянські часи, якщо почитати літературу, навіть орнітологічну чи натуралістичну літературу, завжди був такий підхід, що є пташки корисні, а є пташки вредителі. І приваблювати потрібно корисних пташок, таких як синиці, а от вредителі – це погані пташки. І насправді в природі такого немає. Я думаю, ви це прекрасно розумієте, що найбільшим вредителем є людина в природі. Так, якщо ми хочемо якось в балансі жити з природою, потрібно розуміти, як вона працює, десь старатися трошки з нею якось співіснувати. Так, бджолоїдка може жерти бджіл, але вона не тільки бджіл їсть. Плюс бджолоїдки в тому, що вони селяться колоніями і десь в тому місці біля колонії і харчуються, де є вертикальна стінка, так як ластівка берегова. Тобто, і цей момент треба розуміти, так? Вона буде в тому місці, десь там дуже далі вона вже не буде вилітати. Це можна використовувати для того, щоб просто планувати, так, якісь речі. Ну, і в принципі, прекрасний птах, вбивати його через те, що він там поїдає бджіл, досить несправедливо з нашого боку, я думаю. Бажаю вам всім побачити бджолоїдку, хто ще не бачив, дуже красиві птахи. Одудів, я думаю, теж великі шанси у вас всіх побачити, можливо, і бачили ви. Подивіться на його дзьоб. Він прекрасно зондує ґрунт і видобуває звідти всяких личинок, які шкодять коренеплодам. Дуже гарно він з цим справляється. Через використання пестицидів одудів от в Європі стає в деяких країнах менше, в нас трошки менше з тим проблем, але пташка дуже класна. Він оселяється в різних дуплах або в якихось там хащах, кучах чогось там, іноді на дачах може зробити гніздо в якомусь купі хламу, відрі старому. Він такий досить невибагливий. Якась там подобія дупла йому потрібно. І от буде поїдати комах, якщо десь поруч з вами живе. Впізнати його легко, звичайно, і в польоті, і за допомогою його ірокезу. Тому голос його нагадує його латинську назву «Упупо епоп». Це латинська назва, і це «Упуп» – це є його дуже класна така пісня. Дуже гарно звучить. Так що майте на увазі, що така класна пташка в нас в території України є.
Сойка – досить яскравий представник бурунових птахів. Вона, як на мене, досить така поширена, власне, ні, ну всі бурунові поширені, але от серед тих, що часто, можливо, прилітають десь на присадибні ділянки, чомусь мені здалося, що сойку варто відмітити. Хочу одразу сказати, що вона іноді шкодить маленьким пташкам. На жаль, вона часто грабує гнізда, їсть яйця пташенят, друздів, інших пташок. Ну, буває, на жаль, така вона трошки бандитка. Але великий її плюс в тому, що вона, одразу цікавий факт, садить дуби, вона восени харчується жолудями і їх часто ховає. І, власне, не всі заховані жолуді вона знаходить, таким чином проростають нові дуби, і тому ареал поширення дуба, дуба-череща того та сойки в Євразії, якщо подивитися, вони приблизно співпадають. Так що така цікава досить пташка, вміє копіювати різні голоси, дуже, дуже цікаво. Я раджу поцікавитися цим видом. Куріпка сіра, це така більше на полях мешкає, але досить невибаглива, може заходити близько до людських помешкань. Взимку вона залишається в нас, і взимку її без проблем можна побачити. Влітку більше ховається в траві. Зерноїдна пташина, трошки там комах може їсти, трошки зерна. Пташка-інфаркт, ми так жартома називаємо з орнітологами, тому що ви коли йдете по полю, вона до останнього буде сидіти і... Ну, так сподіватися, що ви її не побачите. Якщо ви занадто близько підійдете, вона з дикими криками злетить вам з-під носа і полетить геть, але то можна інфаркт дістати. І на закінчення хижих птахів скажу, є яструб малий, один з таких птахів, які часто поруч з людьми десь може бути в парках і залітати, тому що він полює на маленьких пташок. Подивіться на його розмір порівняно з ластівкою. До речі, ластівка сільська, власне, в неї линяє хвіст. Про те, що я говорила, так не видно тут тої вилчистого хвоста. І це є, скажімо, кошмар всіх маленьких синичок, горобців і так далі. Це яструб малий, тому що він, власне, спеціалізується на полюванні на тих пташок. І часто його можна побачити десь поруч. Єдине, що дуже стрімкий в нього політ. За пропорціями його можна впізнати округлі крила, такі не широкі, не довгі, але видовжений хвіст смугами. Сірий верх тіла. Ось так виглядає. Оранжуватий, помаранчевий такий низ тільки в самців дорослих, в яструба малого, але за силуетом можна його впізнати. І канюк, найбільш поширений хижий птах, який літає над нашими полями, харчується мишовидними гризунами, це канюк звичайний. В нас часто на Західній Україні називають шуляк, якщо щось літає над полями, або яструб часто називають, але насправді найбільш поширеним є канюк. Ну, мені здається, що це вже 80%, якщо ви побачите пташку над полями, це буде канюк, тому запам'ятайте його силует, його трошки такі довші крила і округлий хвіст, відносно короткий, так, порівняно з яструбом, наприклад. Ну, який коричневий з білим, різних там може бути відтінків і кількості того коричневого, то візерунок може відрізнятися, але силует в канюка досить такий своєрідний. Запам'ятайте його, дуже корисна пташка, їсть мишок. От, але, на жаль, знову ж таки, був свій час така політика в Радянському Союзі боротьби з хижими тваринами, винищували цілеспрямовано хижих ссавців та птахів, всіх, навіть платили людям гроші за це. Це таки негативно це зіграло на популяції хижих птахів. Ну, ми зараз розуміємо, так, що хижі птахи – це класно насправді. Ось, власне, голос канюка дуже любить копіювати сойка. І вона часто кричить, як канюк, перетворяється канюком. Так, в мене все. Я постаралася розповісти про найбільш таких поширених птахів, які поруч з вами можуть траплятися. Посилання на відео, на голоси, щоб детальніше з ними познайомитися, ви зможете отримати потім з презентації. А зараз я зупиню екран. І якщо у вас є запитання, то я з радістю відповім. Дякую дуже, Ганно. Взагалі, неймовірна презентація. Добре, що в мене був вимкнений звук, тому що це було... Ой, так! От приблизно з таким чином весь цей час. Я пропоную писати запитання, якщо в когось є, а поки я позадаю свої, якщо можна, бо в мене трішечки накопилося. В мене таке питання перше. Чи є різниця, чи є якісь найбільш яскраві представники саме Східної України і Західної України? Чи ну, скажімо так, є така різниця, чи в нашій країні вони плюс-мінус всі однакові?
різниця є, коли ми говоримо про степову зону, наприклад. Але знову ж таки, повертаючись до тої першої картинки, яку я показувала з сільськогосподарськими вугіддями, так, через те, що в нас майже весь степ розорений, у нас тих степових видів майже не залишилося. Якщо ми говоримо про такі ділянки, які десь поруч з людьми, населені пункти, села, міста, присадибні ділянки, то приблизно орнітофауна буде дуже подібною. Ну, наприклад, там чорного дрозда поруч з людьми не буде на сході України, так як я це згадувала. Там ще синорбійна популяція туди ще не дійшла. Є ще декілька видів птахів, які теж, от ця тенденція призвичайня до життя в місті, вона йде з заходу, тому що на заході в Європі, ну, раніше з'явились великі міста, і птахи раніше почали звикати поруч з людьми. Ну, цей процес в дикій природі, в диких птахів, він досить довгий, тому для нас, там, ну, скажімо, недавно, для птахів недавно, це, скажімо, 100 років. Ну, а для нас 100 років – це великий проміжок часу. Ну, скажімо так, то деякі види птахів, так, відрізняються, але в основному те, що я назвала, це буде по цілій території України, те, що поруч з людьми живе. Дякую. Так, наступне питання. Ну, наскільки я розумію, все ж таки раціон птахів у містах і в селах, він різний. Наскільки він змінюється і чи шкодить це популяції в якійсь мірі? Чи якісь відбуваються там мутації, ще щось? Дякую. Там, ну, насправді це питання таке досить науково цікаве і купа досліджень є. І, ну, кожен вид птахів по-своєму викручується. Так? Є голуб сизий, який всі знають голуб, так, який живе в містах, він в природі, є природні популяції, які живуть в скелях. Ясно, що ті природні популяції харчуються якимось зерном, яке є в природних умовах, а міські голуби їдять на смітниках і все підряд, в принципі. От так само воронові птахи в місті призвичаються харчуватись теж там на смітниках, а якісь такі, що живуть більше там за містом, вони на полях, наприклад, харчуються. Як різна дієта впливає на здоров'я птахів? Ну, тут вже можна дуже багато говорити, впливає тут точно. Якщо ви маєте на увазі про підгодівлю птахів, я одразу вставлюся 5 копійок, тому що зимою це дуже цікаво підгодовувати птахів, але пам'ятайте про правила хорошої годівнички, 3 «не». Не зіпсована їжа, не смажена, не солена. Оце найголовніше. Не зіпсована, не смажена, не солена. Якщо подумати логічно, воно і для нас шкідливо, якщо так. Та? Тому птахам це теж не можна. Якщо ми зіпсованого не їмо, то тобі ще воно шкідливо для птахів. Ну, хліб бажано теж не давати. Ну, теоретично білий хліб крихти можна, ну краще ні. Качок, лебедів взагалі. Не годуйте взагалі, це табу. І ну, таким чином. Дякую дуже. Так. Буде ще є можливість буде запитати щось Ганну. Не знаю, чи ну, будемо сподіватися, що ви з нами до кінця вебінару, можливо, ще інше. Я бачу тут запитання, просто воно приватне. Ви не бачите, як тут змити ворона та галку? Дивіться, тут може бути один момент, який є птах ворон російською, це круг українською. От ви, якщо подивитесь, це найбільший представник воронових птахів тої родини, які в нас в Україні є. Крук. А ворон – це одне й те саме, ворон і крук. Ворона – це не жена ворона. Тобто ворон – не муж ворони. Тобто різні види. Тобто крук і галка – це різні птахи. Галка – одна, вона найменша фактично з воронових птахів. Крук – найбільший. Він повністю чорний, масивний, дуже дзьоб має. Ну, просто подивіться, як він виглядає. В галки – блакитні очі, досить такий короткий дзьоб, сіра шия. Живе вона здебільшого, ну так, в містах часто живе. Круг досить такий, він більше хижого птаха нагадує за поведінку. Вони живуть парами все життя, завжди десь за містом, далеко. Ну так, в селах він може літати, до речі, може курчати іноді красти. Дуже розумний птах, так дико себе поводить, обережно відносно людей. І якщо круг розумний, і якщо йому пощастить, якщо ніхто не стрельне, то він може жити до 70 років. От, галки так довго не живуть, як і більшість менших птахів. І тут ще питання, як привчити птахів скльовувати ягід не більше 10%. Клас, дуже хороше запитання, мені дуже подобається ваш гумор. Так, це таке податок, так? Податок, який ми готові віддати пташкам 10%. На жаль, от я розумію, про шпаків, коли ми говоримо, це проблема може бути, тому що вони можуть з'їсти все. Є так само такі дрозди чикотні, я не могла все втиснути в презентацію, родичі чорних дроздів чикотні, вони з граями тусуються і теж можуть з'їсти багато.
На жаль, вони їдять так, щоб наїстися. Вони не рахують відсотки, і це проблема. Що я можу сказати виправдання шпаків? Вони вигодовують пташенят комахами, і вони виїдають скільки шкідників, щоб хоча б морально полегшити, що вони не тільки ягоди вам виїдають, вони гусінь і всяких різних противних таких, що нам шкодять, вони теж їдять. І не 10%, а багато. Але і ягід теж вони їдять багато. Просто от шпаки, вони їдять ягоди. Якщо, наприклад, ну, теоретично можете робити синичники, так, а не шпаківні, щоб у вас було більше менших пташок, так, які ягоди не їдять. Ну, шпаки, якщо є природні дупла, то шпаки теж, звичайно, поруч заселяться. Шпаки невибагливі, вони можуть жити під дахом, десь там якийсь кусок пінопласта відвалився в утепленні, вони там зроблять гніздо. Ну, от якось так. Нічого з тим не зробиш. Згадайте байку про горобців в Китаї, про те, як Мао Цзедун сказав повинищувати горобців, тому що вони їдять рис. Багато рису, це справді така історія була. Почали вони всі винищувати горобців, бо це ж скільки тонн всі китайські горобці з'їдають рису. А виявляється, ніхто не рахував, скільки гусениць вони з'їдають. От в тому наша проблема, що ми рахуємо, скільки вони ягід з'їдають, але не рахуємо, скільки гусениць вони з'їдають. От, власне, тому моє питання про синиць було для вас, щоб ви задумалися. Тому що шпаки теж багато гусені виїдають. Ну, це, я розумію, що це складно, тут треба якось навчити співіснувати. Ну, так є. Добре, дякую. Дуже... Лілю, ти розшарюєш свій екран якось. Вийди, будь ласка, бо не зможе підключитися пані Марія. Так. Так, я дуже дякую Гані. Переходимо до другої частини нашого вебінару. Пані Марія, так, бачу, зараз ще звук. Зараз. Лілія, будь ласочка, припини демонстрацію екрану, бо нам він потрібен, щоб ми могли краще бачити пані Марію. Поки, я сподіваюся, Ліля намагається це зробити, я представлю пані Марію. Нещодавно її вже представляла, але мені завжди приємно це робити. Це генетик-селекціонер, куратор колекції пряно-ароматичних рослин у ботанічному саді імені Гришка, викладачка навчальних семінарів і вебінарів з рослинства та створення стійких рослинних угрупувань. І я дуже рада її вітати сьогодні з нами. Вона продовжить тему, яку розпочала Ганна, але під іншим кутом. Дякую, прошу. Так, а мене чути? Так. Чутно, мене чути. Видно, якщо можна, трішечки далі від екранчика. Так, отак. Дякую. Ще далі. Ну, вже краще, якщо є можливість, можна ще трішечки далі. Якщо ні. Добре. Добре. Добрий вечір вже. Дуже цікаво Ганна про птахів розказувала, дякую. Я не так давно почала птахами цікавитися, і в першу чергу тим, щоб посадити у себе на ділянці, для того, щоб птахів було більше. І насправді, в принципі, розкажу, які птахи, як я птахів навчилася приваблювати в себе, і вирішуються проблеми захисту саду, мабуть, актуально. Ну, за черешню питання, звісно, таке теж риторичне, бо в нас теж черешні обносять трошки шпаки, і може один із виходів посадити більше черешень, щоб вистачило всім, і людям, і птахам. І стосовно птахів, коли я стала передивлятися про птахів України, які птахи чим харчуються, то цікава інформація знайшла, що деякі птахи, особливо дуже поширені, можуть переходити з одного корму на інший. Ну, як зерноїдні, там досить широкий спектр споживають їжі, так і комахоїдні. Деякі птахи здатні їсти дуже багато різноманітного корму, в тому числі ягоди, плоди. І
фактично стала спостерігати теж багато птахів. Саме цікаве, що найбільше птахів спостерігається на покинутих дачних ділянках, яким ну, не 10 років, а може вже 20 років, такі собі трошки захаращі. Мабуть, коли покидаються такі ділянки, окрім того, що людей немає на цих ділянках, або дуже рідко з'являються, то також створюються умови для гніздівлі, ну, зручні дуже. Фактично дерева ніхто не обрізає, заплітається якимись рослинами, може дичавіє виноград, розростаються кущі, ніхто їх не стриже. Сама, ну, фактично хащі такі виходять. Для дрібних пташок середнього ярусу багато місця для гніздівлі. І плоди, ну, плоди є, але не хочеться захаращі, там зовсім дичавіли і все би мати. То фактично пішла шляхом вирішення, і зараз кілька проєктів ми також зробили, це ну, ефект дуже добре вийшовся. Ми стали використовувати декоративні кущі, густо гілки, в яких дуже густо гілячки розташовані, живу огорожу. Також почали використовувати хвойні рослини. У мене досить багато хвойних рослин на ділянці, які, наприклад, не треба стригти і легко розмножуються живцями. Я собі наживцювала ті, які мені хотілося відтворити, щоб такі самі були. Це в мене ялівець, дуже густо такий гілястий. Ялівець звичайний, бо багато ялівців є такі плоскої форми, або форми під кутом, або маленького розміру. Бо є така проблема на дачах, як коти, які теж, окрім хижих птахів і інших чинників, дістають пташенят і ловлять пташки, пташок. То, мабуть, що коли створюються умови для приваблення птахів, потрібно подбати, щоб рослина була ну, найменш доступна для котів. Ну, здається мені, що цю проблему теж треба враховувати. Для цього дуже добре підходять ліани. Колись дуже була така, досі не знаю назву пташки, але дуже схоже на ну, якусь мохоловочку, може, манюсінька пташка така була. У нас побудувала гніздечко прямо за вікном веранди, на якій була стара 20-річна актінідія, дуже з густо сплетеними такими гілками. І вона прямо під вікном побудувала манюсінькі гніздочка, манюсінькі яєчка, і у дітей був такий ну, просто чудовий телевізор, коли вони за віконечко дивилися, що відбувається в тому гніздечку, і з'являються яєчка, потім пташенята їх там годують. Ну, це був унікальний, звісно, случай, такий телевізор. Але ліани недоступні для котів, коти не можуть залізти на ліани. Із ліан можна використовувати декоративні ліани, це канці, це жимолості різноманітні, це виногради, як декоративні, наприклад, там виноград віча, або виноград п'ятилопусний, так і виногради, які не потребують укриття на зиму, їх можна пускати на альтанку чи на якусь, може, опору високу. Бо окремі сорти винограду доводиться обрізати дуже низько, вкривати, там не дуже зручно пташкам. А виногради, які не потребують укриття, це можна і окно закрити, і може, і вам пощастить також за вікном спостерігати пташок. І для живої огорожі так дуже часто використовують види, які мало вибагливі для догляду. Але це добрий вихід, якщо у вас дійсно немає часу, але ж ніхто не забороняє декоративні вибагливі кущі використовувати для живої огорожі, де ви теж можете створити умови для гніздівлі птахів. Наприклад, це зараз величезне різноманіття спірей. Маєте вибирати високорослі спірей, більше 2 метрів. Ну, стандартна вангута, але дуже багато сортів інших спірей. І спірей, що цікавий, обрізку переносять, тобто ви можете тримати певну форму. Густе гілля мають, коти не можуть залізти, настільки воно тонке і його дуже густо багато. Але також і можете
комбінувати різні сорти, там, як за кольором квіток, так для, за терміном квітування, посадити живого рожу спірей. Спірея – така рослина, з якої взагалі можна створити лише з цього виду, але з різних, лише із спірей, але різних видів. Можна створити конвейер квітування, починаючи з квітня, спірея сіра саме перша цвіте, і заканчуючи, наприклад, спірею бузково-квітковою, яка квітує аж у серпні місяці. І літніх квітучих спірей додати. Фактично може бути вічно квітуча така собі жива огорожа із спірей. Із декоративних кущів чудово для пташок підходять, часто знаходжу гнізда циви гели, також різносортні вони бувають, можна різнодекоративні. Не обов'язково жива огорожа може бути, серед вигел досить є масивні великі рослини, вона може бути і солітером. Також пташки роблять гнізда. Підходять дейці різні, в основному там білий колір квітки, але трошки різні терміни квітування, є ще з рожевими квітками. І можна вибирати кущі, де два в одному. Наприклад, де і гніздо може пташка зробити, і кормова база бути для пташки. У нас дуже мало відомі, мало поширені ще досі, але поступово люди дізнаються. Досить посухостійкі види кизильнику. Це не кизил, це інша рослина, навіть не родич кизилу. Кизильники відносяться до розоцвітих. І у нас найбільш відомі – це низькі кизильники, кизильник Дамера або кизильник горизонтальний, які в основному використовуються в стилі там альпійських гірок. Але кизильник, наприклад, ботанічний сад імені Коміна, ботанічного університету Шевченка має велику кількість кизильників, мабуть, найбільше колекції в Європі, там понад 200 видів лише таких кизильників, які здебільшого мають зріст від 2 метрів до 4 метрів. І практично всі їх плоди споживають пташки. Вони дуже інтенсивно по ботанічному саду Фоміна розсіваються насіння, і весь час там трохи доводиться їм боротися з самосівом. Але ці кущі одночасно дуже сприятливі для гніздування птахів. Тут і кормова база одночасно, і місце житло. Квартира. У кизильників ягоди підтримують пташок взимку. І чому акцентую на цих видах? Здебільшого у кизильників деяких видів до березня місяця можуть зберігатися ягоди, які пташки використовують на корм. Здебільшого всі кизильники до Нового року тримають плоди за невеликим винятком. Тому придивіться, кизильник блискучий, може вам попадеться. Кизильник Роборовського, ще й плюс тож дуже посухостійкі види кизильників. Нам всім добре знайома бузина. Мало хто чомусь у себе садить. Не у всіх є поряд ліс, де бузина може рости в природі. Посадіть собі кущик бузини чорної. Вона також може бути і місцем гніздівлі, і ви можете використовувати ягоди і квіти як самостійно, так і ягоди є кормом для багатьох пташок. Фактично, потрібно, щоб бузина була не в саду, бо бузина дуже на себе збирає тлі. Ну, всі знають, що є кущі, наприклад, які тлі дуже полюбляють. Чорна тля масово щороку з'являється як на бузині, то для того, щоб її відволікти від саду, то треба краще десь її подалі, може, в живу огорожу там на першому кордоні біля забору. І тлі дуже активно часто нападають на калину, калину червону. За калину ще зупинюся. Ми знаємо калину червону, і у нас всіх піснях червона калина оспівується. Але що цікаве, що це, мабуть, що один із небагатьох видів калини, який має червоний колір ягід. Калин дуже багато видів, багато з них інтродуковані дуже давно в Україні. Зараз в зеленому будівництві, бачу, стала з'являтися калина гордовина, чорні ягоди має, чорний колір плодів і соковиті. І вона стигне раніше калини червоної. Дуже часто цей період припадає на дуже сильну спеку. Це липень, серпень.
І у нас пташки залежні не лише від харчової бази, а й від води. Якщо немає водойми поряд, пташки шукають води у плодах і ягодах. І якраз цей період дуже часто, коли на городовина багато разів спостерігала, є таким рятуванням пташок від нестачі води. Вони дуже густо не дають дозріти навіть тим ягодам, оббивають ягоди. Коли вологи досить багато, ці плоди, коли не гордовина, можуть висіти аж до осені. Ну, їх ніхто з пташок особливо не чіпає. Може, вони їм не так само смачні, але, мабуть, такий фактор, як відсутність води на дачній ділянці, ви можете спеціально лишати налиті ємності для того, щоб птахи пили. Але не завжди так є. Може, хтось не часто їздить, може, там трава, вода висихає. То ягоди, які стигнуть в літній період, бо зима теж в літній період стигнуть ягоди, варто мати у себе або поряд з ділянкою. Якщо ділянка дуже маленька, дуже часто говорять, ну, у мене 6 соток місця немає. Як правило, є місце за забором, як мінімум, дуже часто якась є лісополоса така неподалік у людей. Придивіться навкруги, може, у вас обов'язково знайдеться місце для тих кущів там, чи дерев, які ви вважаєте, що вам недоцільні. Але зараз в силу спеки все-таки багато хто переходить на ярусну посадку і під деревами більш так щільно садяться кущі для того, щоб зберігати дерева від пересихання кореневої системи, притіняти дерева, то підбирайте ті кущі, які підходять пташкам. Із кущів цікавіші є кущі, це барбарис, цікаві кущі магонія подуболисна. Вони родичі з барбарисом. Багато хто не знає, що плоди магонії подуболисні їстівні. Вони мають чорний колір. А на смак дуже-дуже нагадують барбарис, такий ж кисленький, їх теж можна сушити, додати у плов. Магонія подоболиста дуже тіньово тривала, і якраз для неї місце завжди можна знайти, якщо в саду є тіньочок. Це просто суперова рослина, бо вона вічно зелена, з небагатьох, наприклад, в Київській області небагато вічно зелених листяних рослин, які можуть у нас без проблем зимувати. Останні роки вона щороку цвіте, рясно плодоносить, і колись давно, років 20 назад, ще іноді вмерзала. Придивіться до таких кущів. Зараз є екзотичний барбаріс Юліана, теж вічно зелений, з чорними ягодами, але потребує поки що певних умов, теж притінення і легкого прикриття на зиму. Якщо вже хтось більш досвідчений, придивіться до цієї рослини. Серед кормової бази для пташок дуже популярна шовковиця, як то не дивно. Якщо ви навіть її не споживаєте самі, посадіть знов-таки для пташок десь, може, поблизу ділянці. Або посадіть на межі з сусідами, там домовившись. Шовковицю можна вибрати якусь сортову. І оскільки це дуже високе дерево, ну, навряд чи хто полізе там до вершка, до останньої ягоди обривати, то вам шовковиці не буде так шкода для пташок, як, наприклад, черешні. На шовковиці навіть я спостерігала дуже недавно величезного птаха, мабуть, що це була горлиця садова, щось таке дуже велике, як курка. Весь день прилітала на сніданок, на обід і на вечерю, саме на шовковиці вона зараз тільки почалася. Може, якась гурманка, а може, це її кормова база, але на шовковиці дуже багато і харчуються інші пташок, в тому числі ті ж дрозди, і горобці. Як відволікаюча рослина може бути, бо в цей час ще й черешні, не всі відійшли. І шовковицю зручніше збирати птахами, її дуже багато, можливо, є сенс дати змогу птахам переключитися з черешнями на шовковиці, це буде вирішення питання. Також хочу зосередити увагу на кормовій базі для зерноїдних птахів. У мене на ділянці завжди ніколи не вибирається зернові культури. Я не вирощую жита з
собі для, наприклад, там перемена на весь час мене пересібається, де мене не заважає. Друзі, я перепрошую, ми, на жаль, не можемо взагалі відновити зв'язок. Дійсно, щось там дуже перевантажена мережа. Але єдине, що можу вас заспокоїти, по-перше, більшу частину інформації пані Марія вже розказала, і вона обіцяє підготувати презентацію, якою потім поділиться, де буде та інформація, яку вона не встигла трішечки дорозказати. Я все ж таки сподіваюся, що сьогоднішній вебінар щось цікаве ви почули і від першого доповідача, і від другого. Тому я вам бажаю гарного вечора. Слідкуйте за нашими новинами і будемо сподіватися, що інтернет буде все краще і краще з кожним разом. Дякую і до побачення.